Лингофонный кабинет, оборудование для которого закупалось за средства Республики Болгария, уже восьмой в стране. Министр образования и науки Украины Лилия Гриневич говорит, что подобное сотрудничество лучше всего характеризует отсутствие всяческих разногласий между двумя странами вокруг языковой нормы закона об образовании. Закон не станет преградой для болгар Украины в изучении родного языка, но улучшит их знание языка государственного. Україна завжди буде брати на себе і виконувати міжнародні зобов'язання щодо представників національних громад в Україні. Ми цінуємо національне багатоманіття України. І ми цінуємо природнє право кожної людини розмовляти рідною мовою і вивчати рідну мову. Що ми пропонуємо в новому законі про освіту? Це гарантії того, що кожна українська дитина, незалежно від її національності, буде добре володіти державною мовою. В свою очередь, министр образования и науки Болгарии Красимир Валчев поблагодарил Лилию Гриневич за сотрудничество и продуктивный диалог, а также пообещал, что программа оборудования спецкабинетов и обеспечения учебниками на болгарском языке сокращена не будет. Даже наоборот, помощь школам юга области будет увеличена. Ние проведохме конкретни разговори по прилагането на закона за образованието. Ми провели певні перемовини стосовно застосування і втілення у реальність закону про освіту. Преди да дойда още днес, ние имахме уверенията, че този закон няма да попречи за изучаването на български език. Перед тим, як сюди приїхати, я отримав певні запевнення у тому, що цей закон не буде перешкоджати вивченню болгарської національної мови. Затова і днес розговори ті бяха за розширювання на ізучаванню на болгарський язик, а не за запазуванню. Саме тому сьогоднішні перемовини були присвячені розгортанню і поглибленню вивчення болгарської мови, а не взагалі йшлася мова про його вивчення. Министр образования и науки Украины Лилия Гриневич прокомментировала также ситуацию вокруг внедрения нового предмета в школьный курс естествознания. Учебников по этой дисциплине нет, специалистов массово тоже не готовят, поэтому рассматривать естествознание нужно пока что в качестве эксперимента. Можливо, одна-дві школи захочуть це пропілотувати, але йде мова про профільну старшу школу. Коли діти обирають гуманітарний профіль, їм не вистачає часу на поглиблене вивчення їхніх предметів. І це означає, що частину предметів необхідно в якийсь спосіб об'єднати, щоб вони все-таки мали загальне уявлення про картину світу, про природничі предмети. Виталий Хемий, Наталья Довбыш, телеканал «Репортер».